Із сковорідками та черпаками під стіни адміністрації прийшли працівники кафе та ресторанів. Кажуть, таким чином протестують проти запровадження карантину вихідного дня. Ми розуміємо, що карантин, ми дотримуємося всіх правил, всіх норм. Ми ходимо всі в масках, у нас всіх є діти, у нас всіх є сім'ї. Ми маємо право працювати. Учасники протесту кажуть, і так втрачають понад 30% прибутку через роботу до 8-ї вечора. А частина відвідувачів не визнає і таких обмежень. Можу сказати, що всі свідомо відносяться до цих обмежень, але справа в тім, що декому приходиться нагадувати, звичайно, і це приносить досить такий дискомфорт як і для нас, і так і для відвідувачів. Ресторатори хочуть, аби у випадку закриття на вихідні їм відмінили обов'язкові платежі, адже саме субота та неділя є найбільш прибутковими. Налоги не відміняють, оренду ніхто не відміняє, зарплату людям ніхто не відміняє. Та зараз прийдеться повністю сокращати штат. Люди остануться без роботи. Якщо господарство вже приймає таке рішення, нехай допомагає якось фінансово. Як каже заступник міського голови, у разі повного або часткового закриття закладів харчування бюджет може втратити значні кошти. Економічні негативні наслідки від такого рішення можуть бути значно гірші від позитивного ефекту в вигляді впливу зменшення на поширення епідемії. Ось це є позиція міської ради. В обласній адміністрації також пообіцяли підтримати підприємців у їхніх вимогах. Ми однозначно зробимо все можливе для того, щоб підтримати бізнес і максимальні такі заходи, які не будуть сприяти негативній ситуації. Лист із майже сотнею підписів передали до міської ради та в облдержадміністрацію. Такі акції ресторатори влаштували у всіх містах України. Адже саме 11 листопада Кабмін вирішив таки запровадити карантин вихідного дня. Тетяна Москальчук, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.